спазмірована. Тоже надо было поробили. А ну-ка, конечно, 50. И поддерживай. Тоді поддерживай. А что вы никакой. Що, який массаж він робив? Ну да. А що робили на масаж? Та ну, а що, як? Ну як робили? Що? Спину робили, ноги робили? Та все робили. Перед робив теж, так? Да? Да, все. Ні, дуже все общі. Ага. Так то хорошо, молодець. Единственное, що не це эти. Скрутки. Всякі. А, ні, ото не годиться. Ото мог би перекрутити, змістилося б і спробував би, ну як то поправив, звісно. Ну це вже все, тоді це не годиться, якщо він скрутки і хрусти робить. Тобто мені це найбільше страшно всіх не було. Не думайте шию нікому давати крутити, там же артерії прямо в позвоночних сегментах проходять. Я ж вам казав, чи не казав? Спину, якщо перекрутять поясницю, то ладно, там буде боліти, там коліна, там, чи поясниця, чи ноги можуть відказати, то чи пухався. А от тут артеріях проходять прямо артерії позвоночних. Крутнув, назад крутиш, а її придавило, не відпускав. Все, в течение минути вмираєш. Бо тому що інсульт. Він, видать, цього не знає, я не знаю. Треба було робити масажі, колоться, а не крутити, не давати їм. Тим більше, що я вже предупреждав, вам казав. Що, бачиш, вона їх не чує. Ну, зараз рецептори слабо передаються. Коліно. Діва, а в тебе коліно болить отут чи ззаді? Ні, тут. Біля чашечки. Впереді збоку. Ну, не бойся. Та не боюсь. Тільки що може бути, це якщо піддує, то буде синячок. Так. І шию він колов, чи ні? Не знаю. Бо тут колов де спереді. Та він і в лоб колов, і тут сюди колов. Раз. А мамі страшно. Так зараз може зараз зріння лучше стати. А те зріння нормально? Ой-ой-ой. Ну ти не школова, а ти ж не боялася. Ви тут багато штрикають. А їй що, менше штрикають? Ні, дуже багато, він якось поставив і все, вона лежала, вона й спала іноді цигулка. Ви так їм стрикаєтеся. Не треба, щоб вона спала, вона швидко, іголка отрабатує швидко своє. А він на колові і постояли, прокручували. Ні, ну так, прокручував, так. Ні, то я так не роблю. Ні, я люблю, щоб прокручувати, ну. У мене вже точно це болить. Так, глибокі мисли я просто, щоб достати. Я так не роблю, бо тому що якщо прокручувати, буде взагалі больно, ти узнаєш, що таке прокручувати. Mm-hmm. Як прокручував, було больно, так? Mm-hmm. Що, тобі страшно стає? Uh-huh. Чи трусить стає? Ні. Страшно? Uh-huh. А знаєш, що страшно? Uh-huh. То, що тебе рядом панічні атаки. Ти не буває з тривоги, що тебе пульс піднімається, дихання? Uh-huh. Так оце панічна атака. Оце зараз як іголками я ви... Отам колом нічого, лише піднімається, і стає страшно, плакати хочеться. Ілі паніка з'являється. У неї ще панічні атаки, оказується, є, а ви мені не сказали. Бачите, я вичислив іголками. Тому їй страшно стає, тому що я піднімаю. Вона може і плакати, і сміятися. Мужики сміються в основному, дівчата плачуть. Ілі вона вже лежить і підсміхується, бачиш? Це не нервне вже, так? Дивися. Зараз тільки бросив, вона вкачує тебе, так? Та ні, нормально вже. От. Тільки треба було раніше сказати, я б раніше тут подвинув, і в тебе б зразу паніка проходила. Значить, що треба? У мене є ще каплі, ну якщо вона буде. Панічні атаки, тільки паніка, ложку раз і паніка зразу проходить. Та паніка і в тебе може бути. У мене там каплі, 20 трав, які розслабляють мишці. Соточку стоячи пушка. Хочете дам, хочете не пийте. Як хочемо. У тебе часто панічні атаки було? Так. Да. А що ти мені не сказав? Ага, так, не знаю. Так, якщо в неї панічні атаки, знаєш, за чого буде? Тільки одна причина. За чого? 100%. Із-за того, що мозку не хватає кровообращення. І збою. А її пошлють до психіатра. Назначать там всякі, посадять на гедозепам і ще на щось, на всякі привіляті самі, пригабаліни. А я лічу це. От зараз я їй навіть дам каплі, і вона тільки, так, тобі і сон де погано. Ні, сон немає.
Ну дай Бог, тому що і сон із-за цього теж нарушається. Та я знаю, у мене зараз все добре, поки канікули, а от коли навчання починається... А тому, що ти спазмірується душі, як учишся, а потім ще переживаєш, чи здасиш, не здасиш. Mm-hmm. Тобі треба не чекуську взяти, а півлітри. Понятно? І щоб з собою тебе там було. І ти п'єш 3-4 рази в день, ну 2 рази в день. Тільки паніка, незалежно від того, скільки ти випила, зразу ложку. Паніка моментально пропадає. У мене тут Півномосковська накапляється на ній. У нас... В неї лежать і води носила, як вже поки ми вже підлічила, зараз так уже не носить. А то в неї фляжка, це щось під коньяка, так і оце така на вуз заходить, тільки раз. Пойнула і хот-дог, я можу і дивитися за рулем, бухає, оце да. А фляжка з-під коньяка, знаєш. Mm-hmm. І вона як одні поїде, в неї там же ж напряження більше, і в неї паніка була, вона півбутилки випивала, там з день прокатається. Так воно ж якщо нас пірпуло, воно ж є. Та їй похрен, аби паніки тільки не було. Хватить. Да. Так от смотри, тетя, зараз ми тебе ще так потягнемо, тобі ще лучше, вдихай. Вдихай. Це дуже погано, що панічні атаки. Саме трудніше лічиться панічні атаки. Ну, не якщо вони в неї слабенькі, треба не затягувати її робити. Якщо поробити, полічиться у хороших спеціалістів, панічна атака пройде. Вдихаю. Так лучше, так? Да? Угу. А в тебе і тоді були в дитинстві панічні атаки, чи ні? Та ні. А коли в тебе не появилися? Та, мабуть, з класом 10-м. Це все із-за хімії. Да. За якої хімії? Ну, вона просто постійно стресувала. Стресувала. Так це, якщо б мозку хватало кислорода, вона б стресувала і такого б не проходила. Коли їй так не хватає, а вона ще постресує, воно б ще дужче не хватає. Так, тетя. Я думаю, чого вона боїться її голову? Бризка чи не бризка? Не знаю. Не бризка. Давай бризка, так? Да? Бризка. Давайте. Зразу напомниш, що я не забув тобі капли. І ти зразу тільки випиваєш і спить. Тобі треба їх буде попити, тебе буде попускати. Тоже легше. А я тоді вам не давав, не предлагав. Ні, таких ні. Тобі... Та в мене компрес той, що треба ставити буде. Якщо будете ставити, треба на спину, на всю позвоночник. Воно обізбалює, навіть ті не обізбалюють. Ну, якщо нічого не болить, то й ладно. Ну каплі треба мізати, тому що таких капель ніде не візьмеш, це моє. Тебе колотити? Так, да, настає, у мене там спіртзавод. Переворачуйся. А, ви ще на спину будете її тикати? Звісно. А що він тільки одну спереду? Ні, ну я не знаю, бо я просто думаю, як натикся, але вона розслабилася вже чуть-чуть. Так, нічого, вона зараз ще дужче нам розслабила.